Я їду до вас, читаю пост Супрун, цієї доктора смерті, яка розказує, що ні, треба проводити медичну реформу. Нічого страшного, що 300 лікарень закриється чи не отримають грошей. Розумієте, сидить космонавтка, доктор смерть, пам'ятаєте, кличку її? Угу. Хто дав, знаєте? Ви. А хто ж? Ну. Янукович, а знаєте, як звати? Як? Бегемот ростовський. Угу. Порошенка, знаєте, як кличка? Так. Бегемот панамський. Не панамський, а мальдівський. Мальдівський.